Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про дніпровську платформу MyBook, що оновилась, і які зручності інтерфейсу для користувачів. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця відділу інновацій та висвітлення діяльності комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Єдніпро Дніпровської міськради» Софія Приліпко. Вітаю вас. Добрий день. Пані Софія, першу роз'ясніть, що ж таке MyBook і коли, з якою метою було розроблено таку платформу? Загалом наша платформа MyBook, можемо назвати, що це так званий онлайн-портфель з підручниками, за яким займаються абсолютно усі учні шкіл міста Дніпра. І саме платформа була створена у минулому році з головною метою – це забезпечити усі наші школи, усіх учнів доступом до ресурсу, в якому будуть знаходитись абсолютно всі книги. Також хочу зазначити, що ці книги затверджені Міністерством освіти та науки України. І навіть якщо, наприклад, зараз додаються якісь шкільні предмети, оновлюються книги, ми відразу їх додаємо на платформу. Тобто усі діти з 1 по 11 клас мають доступ до цієї платформи. Щодо переваг платформи, це є доступ до позашкільного читання і можливість сформувати свою онлайн-бібліотеку. Тобто усі вчителі школи можуть сформувати бібліотеку і їх учні кожного класу будуть нею користуватися. Також діти можуть робити там нотатки. У нас є аудіозаписи там присутні, тобто ми розробили максимально зручну платформу, щоб дітям було легко та доступно навчатись. Певно, дистанційне навчання і проблеми саме під час нього посприяли створенню такої платформи, так? Так, так. Саме під час війни створювалося для того, щоб такий складний час у дітей завжди могла бути можливість навчатися безкоштовно. А для розуміння, з чим можна провести паралель цієї платформи, на що вона, можливо, вже схожа, яким люди користувались раніше? Ну, дивіться, якщо навіть зайти в мережу інтернет, застосунки там, наприклад, на iOS, Android, дійсно багато платформ, застосунків з книгами, але загалом вони всі платні. Тобто я можу точно сказати, що MyBook – це унікальна платформа точно для нашого міста. Чому? Тому що вона абсолютно безкоштовна. І тобто люди можуть нею користуватися і не потрібно сплачувати там. Тобто є такі застосунки, коли ви читаєте книгу, прочитали 10 сторінок і далі, щоб прочитати, так, потрібно сплатити. У нас такого немає. Також у нас немає ні в застосунку, ні на платформі ніяких реклам. Тобто нічого не відволікає від читання. Повністю безкоштовно, так, і доступно. Чи прораховували кількість читачів? Наскільки вона користується попитом? Якщо починати саме створення платформи, ми постійно слідкували за статистикою, наскільки вона користується попитом. На даний момент можу сказати, що це точно 30 тисяч учнів зі всього міста, нашого міста Дніпра, але я вважаю, що вже навіть зараз більше. Якщо перейти до нового розділу, так, для література для дорослих, то ми запустили його тільки на минулому тижні, то ще точно не можемо сказати статистику щодо дорослих читачів, але от учнів всіх шкіл це близько 30 тисяч. Так, велика кількість. А яка кількість літератури в ній є? Яка це тематика? Як часто взагалі оновлюється чи додається її перелік? Загалом, якщо це література для шкіл, тобто за шкільними предметами, це 3000 книг, що затверджені Міністерством освіти та науки України. Але, як я вже зазначала, якщо зараз будуть додаватися за шкільною програмою нові книги, можливо, нові предмети, автори, ми відразу додаємо. Тобто ця кількість, вона постійно у нас збільшується. У нас немає, що 3000 додали і все. Ні, ми постійно слідкуємо і додаємо нові книги. Щодо літератури для дорослих, тобто за цей тиждень вже було додано 50 книг різних напрямів. Це і детективи, і драма, ліроепос, гостросюжетні. Але хочемо запевнити, що ця кількість, вона буде зростати, напрями будуть розширюватись. Чому? Тому що ми тільки запустили цей новий напрям, будемо слідкувати, наскільки людям цікаво. Можливо, люди будуть навіть звертатись до нас, пропонувати свої книги. Ми їх відразу будемо додавати. Якщо, наприклад, ви зайшли на платформу, хотіли почитати літературу за якимось напрямом, але ще її не знайшли, то точно можемо сказати, що зайдете там через тиждень-два, і ця книжка обов'язково вже там завантажиться. Це, певно, треба відслідковувати відповідно до шкільної програми, відповідно до актуальності, так, літератури, хто цим, як це відслідковується, як це, хто цим займається? Взагалом, ми активно співпрацюємо з школами міста Дніпра, ми знаємо, що з вчителями, тобто, якщо з'являються якісь нові книги, вчителі з нами зв'язуються, надають нам перелік цих книг, ми знаходимо їх, завантажуємо, от таким чином ми працюємо на постійній основі. Бібліотекарі шкіл можуть звертатися, тобто, у нас зі школами завжди зворотній зв'язок. Якщо щось нове з'являється, обов'язково ми про це в той же день дізнаємось і додаємо книги.
Тобто обмежень немає, так, як я зрозуміла, по літературі. Воно буде додаватись і додаватись да, ще да, згодом. На постійній основі. Тобто кожен тиждень ми плануємо точно додавати це 5-10 книг 100%. А хто може користуватись цією платформою? Це виключно дніпряни чи жителі інших міст і області? Щодо шкільної літератури для навчання, це, по-перше, усі школи міста Дніпра, але під час повномасштабного вторгнення, коли така ситуація, нам був наданий доступ до міста Житомир. Вони до нас звернулися і запитали, чи можуть їх учні, їх школи користуватися MyBook. Звичайно, ми якби запропонували їм користування цією платформою, надали їм доступ, тобто там є і книги, їх за шкільною програмою саме міста Житомир. Щодо дітей ВПО, ми розуміємо, що під час війни більшість дітей вони виїхали за кордон, але їм потрібно продовжувати навчатись за шкільною програмою. І, звісно, не всі учні взяли з собою всі ті книги, за якими вони займалися у нашому місті. Тому ми надали доступ до платформи MyBook місто Німеччина, саме місто Дінгольфінг. Дітки ВПО, які там перебувають, вони займаються за нашою платформою постійно. Тобто вже навіть вийшли за межі кордону України. Так, так. Так, в попиті. А про алгоритм користування, от як людина, школяр чи дорослий може користуватися, що для цього потрібно? Ви переходите насамперед за посиланням mybook.dniprorada.gov.ua. Там вам потрібно пройти невелику реєстрацію. Для цього вказуєте прізвище, ім'я та по батькові, створюєте свій логін та пароль і вказуєте місто, у якому ви проживаєте. Все. Після цього ви можете користуватись. Хочу зазначити, що взагалі можна перейти на платформу і не реєструватись. Але якщо ви почали читати якусь книгу, наприклад, це учні школи, і вони зупинились на якійсь конкретній сторінці, то ця сторінка залишиться лише, якщо ви зареєстровані. Тобто зберігається саме на якійсь сторінці, ви зупинились. Якщо це без реєстрації, то книга просто відкриється заново. І так само, якщо у вас є, так би мовити, свій особистий кабінет, ви можете робити там нотатки і так далі. Тобто я вважаю, що зручно з реєстрацією, тим більше вона займає менше ніж 5 хвилин. Там при реєстрації, ви сказали, треба вказувати місто. Тобто можна вказати, як я зрозуміла, Дніпро, Житомир і Німеччина, чи можна будь-яке місто вказати і все одно підтягнеться цей застосунок? Ну так, ми зараз вказуємо переважно це місто Дніпро так. І місто Житомир. Угу. Зрозуміло. А чи існують подібні платформи в інших містах? Можливо, ви моніторили і ділились досвідом, так як з Житомиром, з іншими, можливо, хтось ще зацікався. Або ж ви при розробці цього до застосунку черпали досвід з чиєгось міста? Загалом, що можу сказати, при створенні платформи, звичайно, було проаналізовано більшість застосунків, подібних платформ. Вони є, але, як я вже зазначала, вони в більшості випадків це вони платні. І якщо навіть безкоштовні, то там присутня реклама і багато інших нюансів, незручний інтерфейс і так далі. Тобто все одно ця платформа от створювалась, вона як унікальна є, переважно тим, що вона безкоштовна і без реклами. А чи проводили якесь опитування серед користувачів до створення такої платформи і під час її впровадження? Можливо, питали думку школярів? Так, було таке, коли створювали, вона була у нас в тестовому режимі, у нас взагалом всі платформи, які ми створюємо, у них є якийсь тестовий період, коли ми збираємо відгуки, як чи зручно користувачам, самі тестуємо, якщо є якісь проблеми, відразу передаємо розробникам, вони їх швидко виправляють. Ми активно зв'язувалися з школами нашого міста, вчителі запитували у дітей, також дуже важливо, що і у їх батьків, тобто батьки повинні розуміти, за якою платформою та як дитині займатися, чи дійсно це дитині першого класу, наприклад, легко зрозуміти платформу. Тому ми проводили дійсно опитування у школах, вчителі нам завжди дають зворотній зв'язок, навіть зараз. Також в наших соціальних мережах, якщо є якісь питання, можуть в коментарях написати, зв'язатися нам на гарячу лінію нашого підприємства. Тому вона під час тестового режиму ми збирали дані зі шкіл. Та і наразі, якщо є якісь поради там, чи зауваження від аудиторії, ми завжди їх приймаємо. Так, зрозуміло. Пані Софія, ну і досить актуальне питання зараз, під час масових атак ворога, під час блекаутів можливих. Чи працює платформа без доступу до інтернету? Сама платформа, тобто якщо ви переходите за посиланням, працює лише з доступом до інтернету, тому що сайт повинен завантажуватись. Але якщо ми говоримо про наш додаток MyBook, він є, до речі, на iOS та на Android, тобто всі можуть користуватися, можна завантажити книгу, і книгу, яку ви завантажили, можете, звичайно, чи
читати без інтернету. Вважаю, що це дуже важливо, тому що, наприклад, якщо дитина у класі, вони вивчають щось, починається повітряна тривога, вони спускаються в укриття. Дитині не потрібно брати з собою ті всі книги, важкий рюкзак, вони беруть з собою смартфон. Звичайно, в більшості укриттів є Wi-Fi, але якщо там, наприклад, немає такої можливості, дитина завантажила книгу у класі, вона її далі вивчає в укритті чи де їй зручно. Чи співпрацюєте з авторами, можливо, письменниками, які хотіли б додати там свою літературу до того переліку, який вже наявний? Можу сказати, що зараз ми активно цим займаємося, тобто багато надіслано запитів на співпрацю, очікуємо якогось результату, відповіді. Також хочу зазначити, що будь-який письменник, який, можливо, хоче, щоб його література була на нашій платформі, він може зв'язатися з нами, ми обов'язково додамо його книги до нашої платформи, тобто в цьому ніякої проблеми немає. Так. Що оновили? Переходимо до головного питання, бо саме ця тема ефіру. Що там нового з'явилося і чому вирішили це зробити? Найголовніше – це наш новий розділ «Книги для дорослих», так ми його називаємо. Тобто в нас на платформу, коли ви переходите, є три розділи. Це шкільні підручники, далі книги для дорослих, тобто література для дорослих та музичні твори. Це найголовніше оновлення, з яким ми працювали. Ми побачили дійсно зацікавленість у тому, щоб MyBook став доступний не лише для школярів, а для будь-якого мешканця міста Дніпра, тобто навіть батьки дітей запитували, чи буде колись така можливість, щоб і нам щось читати, тому що це дійсно дуже зручно. Взяв смартфон з собою, можна їхати читати на роботі, там на перерві читати, завжди є доступ. І також оновлений повністю інтерфейс та функціонал платформи і дизайн. Тобто ми удосконалили дизайн, функціонал зробили максимально простим, зручним, щоб будь-який мешканець будь-якого віку зайшов, йому було зрозуміло, що потрібно зробити, щоб мати доступ до усіх книг. І також оновлений і застосунок MyBook. Тобто це не лише платформа, а і застосунок. Його потрібно, мабуть, оновлювати часто чи не регулярно це? Як це технічно? Ми взагалі завжди анонсуємо про те, що буде оновлення на MyBook. Тобто у наших соціальних мережах відразу повідомляємо. Воно не часто відбувається, тобто це якісь глобальні оновлення. Дійсно, коли ми повністю оновлювали дизайн, додавали новий розділ, це дійсно потребує багато часу. І такі оновлення у нас завжди анонсуються. Пані Софія, якщо читач, припустимо, не зміг знайти бажаної літератури, як залишити побажання, рекомендації, можливо, скарги на якісь процеси, які в нього невдало вийшли в цьому застосунку? Якщо дійсно виникають такі проблеми щодо реєстрації, чи, можливо, посилання, чи щось не працює, чи поради, ви можете завжди звертатися на гарячу лінію комунального підприємства «Єдніпро». Вона в нас працює за номерами 067-876-94-49, 050-870. 56-94-49. Працює гаряча лінія з 9 до 18 з понеділка по четвер, також з 9 до 16:45 у п'ятницю. Також я хочу зазначити, що ви завжди можете написати нам в соціальній мережі. У нас є телеграм-канал «Єдніпро», інстаграм, фейсбук, який можна знайти просто за назвою «Єдніпро», і написати в коментарях або в особисті повідомлення. Завжди у нас є зворотній зв'язок, гаряча лінія на зв'язку, і ми відразу відповідаємо на усі звернення. Допомогти зареєструватись також можете. Можемо, так? Звичайно, так. Якщо потрібна допомога, допоможемо. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про дніпровську платформу MyBook, що оновилось, які зручності інтерфейсу для користувачів. В гостях нашої студії була керівниця відділу інновацій та висвітлення діяльності комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Єдніпро Дніпровської міськради» Софія Приліпко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Читайте нас на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.